Святковий настрій, вірші, танці та пісні. Так урочисто відзначили День захисту дітей в інклюзивно-ресурсному центрі міста Свалява. Діти дуже старанно готувалися до заходу. У декого з них саме сьогодні відбувся дебютний виступ перед глядачами. Директор навчального закладу каже, тут займається близько 200 дітей. До кожного з них мають особливий підхід. У нас є 25 інклюзивних класів, 16 дітей є на індивідуальній формі навчання. На базі центру вони отримують корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні заняття. Також дітки отримують заняття із кваліфікованими педагогами, які мають відповідну кваліфіковану освіту. Це дефектологи, оліфренопедагоги, сурдопедагоги, практичні психологи в нас працюють, вчителі лікувальної фізкультури, реабілітологи. Голова Свалявської районної ради, яка також була присутня на заході, каже, з часу відкриття центру пройшло зовсім мало часу, однак результат його роботи неможливо не помітити. Дітки з особливими освітніми потребами, батьки їх супроводжували у місто Мукачево, Ужгородський район, а на базі Свалявського району не було такого закладу відкрито. І важливо тим, що зараз наші дітки Свалявського району можуть отримувати тут корекційні заняття. На завершення свята очільник облради Михайло Рівес вручив діткам солодкі подарунки, а директору центру – грамоту обласної ради за вагомий внесок у реалізацію державної політики у сфері виховання підростаючого покоління, сумлінну працю та високий професіоналізм. Я переконаний, що ви за це маєте отримати подарунки. І зараз ми із тьотю Женю, яка збирала, пакувала ці всі подарунки із пані Мирославою, зберемо і подаруємо вас, але дозвольте до того, як я це зроблю, нагородити керівника цього закладу грамотою Закарпатської обласної ради Ганну Георгіївну. Після урочистої програми для дітей організували солодкий стіл, а гості заходу мали можливість оглянути приміщення центру та детальніше ознайомитися з його діяльністю.